Всі ми любимо якісні комп'ютерні ігри. Якщо ти програміст, ти їх створюєш. Якщо ти щось створюєш, ти віддаєшся цьому на всі 100. Якщо віддаєшся на всі 100, ти створюєш щось дуже велике. Якщо ти створюєш щось велике, ти заслуговуєш на успіх. Але, на жаль, твій успіх неможливий, бо більшість завантажує твій продукт безкоштовно. Не підтримуй піратство. Дай шанс мрії.